З м'ясом, рибою, джемом. Ужгородські палачинки сьогодні на будь-який смак. І в кожного кухаря свої таємниці їх приготування та запорука смачних млинців. Їх потрібно готувати з любов'ю. Зроблені з любов'ю. Млинці особливо рецептами не відрізняються. В основному солодкі, але найулюбленіше – це зущена. Зущенка. На фестивалі атмосфера свята та магії. Готують тут навіть глінтвейн, зілля. Для дорослих роблять з фруктів та спецій. Він обіцяє зберегти молодість та покращити здоров'я. А для малечі готують зілля з чаю та лимону. Ми готуємо ще одне зілля, тому що це для дорослих. Ми також і для їхніх дітей, які також хочуть щось попробувати, але глінтвейнчик їм, звичайно, не можна, який називається неслухняне дитя. То, щоб вони ставали слухняними і давали відпочити батькам сьогоднішній такий день. Для любителів десертів – млинці від ужгородська шоколад'є Валентина Штефаньо. Справжні французькі смаколики, але з закарпатським акцентом. Старий французький рецепт, канле бордале називається, і ми його просто чуть по-другому вирішили приготувати. Не так, як во Франції, немножко по-нашому. Головна мета справжнього ужгородського фесту – розважити містян та привабити туристів. Цей фестиваль має і символічне значення – закінчення зими. Ми бачимо, що дуже багато гостей є. Так само зараз Закарпаття приймає національне телебачення і блогерів, завдання яких – показати Ужгород, напевно, трошки з нової точки зору. Гості ужгородської палачинки залюбки куштують улюблені страви та напої. Глінтвейн тільки і желе. Все чудово, погода гарна, так що все прекрасно. Много дуже смачного. Крім вина є пасіки, вазики. Уже декілька років поспіль організатори готують для відвідувачів чимало атракцій та цікавих конкурсів. І, звісно ж, подарунки для переможців. Будуть виступи колективів, будуть багато розваг різних конкурсів, змагань. Благодійні заходи, буде фаєр-шоу, будуть от на стовпі у нас тут є призи, вже вони повішені, якщо є сміливці, вони залізуть, щось собі там візьмуть. У свою чергу волонтери не втрачають нагоди залучити громадян до благодійності. Тут розігрують безпрограшну лотерею і обіцяють цінні призи для учасників та смаколики. А зароблені кошти підуть на потреби закарпатських військових.